Знову ж таки, будемо зараз перевіряти цю неприємну, можливо, статистичну інформацію. Інформація від Forbes, що Російська Федерація на даний момент тимчасово окупувала майже 21% території, 20,7%. На лютий, 23 лютого, це становило лише 7% української території. Ну і до оптимістичних прогнозів Буданова, що в серпні буде важкої зброї достатньо, щоб почати контрнаступ. А в грудні все, ми зайшли в Крим. Яким чином і чи строки у нас тут співпадають? Тому що територія чималенька, яку треба звільняти. Ну, скажу так, що звільнення материкової України, ну, цілком можливо. Розпочати її в серпні, ну, розраховуючи з того, що ленд-ліз дуже довго приймали, фактично на 2 місяці розтягнулося. От з цих 3 місяців, що ми воюємо, 2 місяці ми чекали підписання цього ленд-лізу. Розумієте, ми з вами визначально розраховували, що наприкінці травня ми вже отримуємо перші партії по ленд-лізу. А ми наприкінці травня, дай Бог, щоб отримали перші одиниці озброєння, які будуть надходити саме за ленд-лізом. Не треба плутати допомогу і ленд-ліз. Це два паралельних процеси. Допомога йде сама собою. Хоча я не виключаю, що, можливо, Сполучені Штати можуть включити цю допомогу до ленд-лізу. Тим більше, що вже є фінансове підґрунтя, і вони можуть, і країни-постачальники вже можуть розраховувати на компенсацію, фінансову компенсацію за постачання озброєння Україні. Але на поки є допомога, є ленд-ліз. Ну, бачите, ленд-ліз прийде тепер тільки в червні. Ще треба розставити його в стрій по частинах розподіл, потім навчити особовий склад і потім тільки приступити до формування ударного груповання на окремих напрямках чи на декількох напрямках. От, і розпочати. Ось вам і серпень місяць. А що стосується Криму? От обережненько висловлювалися, от поки про Крим. Ну, дивіться, і я, до речі, сторонник того, щоб рішення про входження в Крим повинно бути прийматися в Генеральному штабі. І Генеральний штаб повинен дати чітку відповідь президенту, що якщо є можливість, допустимо, на плечах відступаючих російських військ увійти в Крим, то треба входити і добивати їх там. Якщо, допустимо, Росія може відірватися, зайти в Крим і зайняти там жорстку оборону, то, можливо, тоді вже може застосовувати і якісь інші методи. Або приймати рішення і знов-таки входити в Крим і відвоювати його. Тому от так я би сказав, і так було би логічніше поступити. Ну, як буде прийнято рішення, подивимось. До речі, на сьогодні президент, остання заява президента звучала так, що він хоче після виходу на кордони 23 лютого розпочати діалог, дипломатичний діалог. Ну, я думаю, не знаю, не хочу зараз робити висновки, подивимось, як буде далі. Хоча я сторонник того, що якщо материкова Україна, то 100% треба звільняти одною операцією, не зупиняючись. Іначе ми знову повернемося на те, що було до початку війни. Я так розумію.